Ми вітання, ви дивитесь «Свобода Лайф». Я Дар'я Кудімова і далі говоримо про все головне станом на вечір в п'ятниці, 3 листопада. Евакуація з Харківщини та загострення бойових дій по всій лінії фронту на сході. Що відбувається на Лимано-Куп'янському напрямку та під Бахмутом, говоримо із представником Генштабу, а також про ситуацію в Авдіївці. Репортаж з передової від кореспондентів Радіо Свобода. Глухий кут у війні та шляхи виходу з нього. Як статтю генерала Залужного сприйняли на Заході та чи дійсно вона стала приводом для дебатів на капітолійських пагорбах? А також чи вплинуть висновки українського головнокомандувача на рішення партнерів щодо збільшення військової підтримки Україні? Тисячі лайків, репостів, відтворень у вигляді реплік по всьому світові. Його малюнки знайомі мільйонам, але автора знають зовсім небагато людей. Як вдається творити миттєво за наслідками вражаючих подій? Чому за свої надпопулярні роботи немає жодної оплати? Та чому між елітною галереєю та вуличним парканом він обере останнє? Радіо «Свобода» записало ексклюзивне інтерв'ю із Нікітою Тітовим. Черговий масований удар по Харкову завдала минулої ночі Росія. Цього разу використали безпілотники, вдарили одразу по кількох цивільних об'єктах міста. Під ударом опинилися житлові будинки, лише дивом там ніхто не загинув. Натомість постраждали 8 людей, у тому числі 2 дитини. Серед уражених об'єктів опинився і коледж транспортних технологій, будівлі якого понад 100 років. Після початку вторгнення коледж стояв порожній, офлайн заняття там не проводилися. Будівлю понівечило настільки, що частину споруди, якій більше 100 років, довелося просто обвалити, бо після детонації вона була в аварійному стані. Страшної сили був вибух. Десь 22:40 почалася тривога була вже. А потім написано було, що якийсь шахет знищили, а тут я почула цей звук і відразу вибух. Все палало, все летіло, тут дуже велика була пожежа. У нас там дуже багато уламків різного роду, і там і металеві були, і це шифер, і скло, і дерев'яного багато. Ніякого військового тут не було, тут всюди живуть люди з діточками маленькими. Ми приїхали вже місяць, більше місяця, я ніколи ні разу не бачила тут жодного військового. Ну і продовжуємо репортажем з-під Авдіївки. На правому фланзі Авдіївського напрямку б'ється 59-та окрема мотопіхотна бригада. Роботу української реактивної артилерії на Авдіївському напрямку бачили кореспондентки Радіо Свобода Євгенія Китаєва та Ганна Кудрявцева. З тобою зі мною можуть сісти. Можемо? Давайте, ви сидіть з ним, а я на машині. Так. На той. Хочете їдьте, хочете лишайтеся тут. Ні. Їдемо з вами. Тримайтеся. Ми і днем, і ночі, цей тиждень був дуже тяжкий. Я, коли були ці сводки по Бахмуту, тепер ми на собі відчули інтенсивність цієї роботи. Для цього і операції, яку вони почали, їм підвезли і людей, і снаряди, і все. Логістика забезпечена. Вони готувалися до цього. Пірі собою. Інтенсивні бойові дії відбуваються на Авдіївському напрямку. Працює українська реактивна артилерія у бік Пісок. Так само чути прильоти зі сторони російських військових. Тобто інтенсивні бої продовжуються. Швидко, можливо, систему засікти чи що? Так. Да. Характерний звук. Звук характерний, і вона 3 метри снаряд, його реле засікає дуже швидко. Вибиваюча поверхня велика. Так. Да. Тобто, аби себе уберегти, ви мусите після кожного пострілу міняти точку. Міняти да. точку. Так, так. Thank you.
концерт. Буквально 2 метри від машини не попав. Це такий день був у нас, а потім ми поїхали на другу сторону, ближче до передка. Мінометами нас застріляли, пробили в машині там бака, слава Богу, всі живі. Одним словом, день був дуже веселий. І то все за один день, і С-300, і ланцет, і міномети. Дуже весело. Іде інтенсивна наступ зі сторони ворога на сторону Авдіївки. Сьогодні у нашому напрямку, скажімо так, жарко. Жарко, якщо жарко артилеристам, то ви уявіть, як там бідним нашим піхотинцям. В зв'язку з інтенсивністю у нас в основному ми зараз працюємо знищення батарей противника або засобів артилерійського якогось на нас впливу. Ми беремо на нашу дальність 20 кілометрів, і от якраз на цій дальності знаходяться засоби артилерії ворога. І ми стараємося їх знешкодити, щоб нашим не надавали шкоди. Два дні назад танка вразили. Перед тим БМП вразили теж ворога. Це саме от під час цього наступу? Так, да, це в них третя хвиля вже була. То якраз в другу хвилю ми їм БМП вразили, а на третю хвилю ми їм танки вразили. Ми радіємо, що ми можемо зробити. Якщо вразили, то значить не просто так ми тут їсти. Ні, шостої. З п'ятої не достанемо. На ВП-6. давай. Снаряди з'явились у них в великій кількості, і ми відбиваємося. Поки що ми в обороні. Оскільки прилітало раніше і скільки прилітає зараз в день, в середньому, то десь не менше ніж 10 разів збільшилось кількість їхніх обстрілів. Ні, якась касета. І ми одразу буде сипати касета. Дивіться в небо, чи нема білих лінточок. Ураган, навіть. Фізично трохи складніше, а так морально все те ж саме. Ну, ми вже звикли, якби. Просто що, ну, більше роботи в день, скажімо так, стало. В кілька разів. Всі працюють на досягнення спільної мети. І нарізна артилерія, і реактивна, і міномети, і всі працюють на спільну мету. А все, що стріляє, все стріляє. Тому що, ну, інакше ми їх не стримуємо. Володимир Фітьо, підполковник і начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України, долучається до ефіру. Пане Володимире, мої вітання. Добрий вечір. Слава Україні, добрий вечір. Героям слава. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію на фронті, власне, де спостерігається зараз найбільше загострення, а де російська армія перебуває в обороні? Так, хочу почати з того, що сьогодні наші побратими з ракетних військ та артилерії та інженера святкують своє професійне свято. Я думаю, що на честь свого свята вони сьогодні привітають російських окупантів як слід. Ось, і тепер повернемося до фронту. Значить, Лимано-Купінський напрямок в нас залишається одним із найгарячіших. Противник тут продовжує свої наступальні дії. Мета зрозуміла, мета – це повторне оточення міста, оточення та взяття міста Купінськ, який вже був раз окупований. Це важливий логістичний центр, через який здійснювалось постачання боєкомплектом, провіантом окупаційної армії. Зараз на даному напрямку противник за минулу добу зробив, було 8 бойових зіткнень, застосовувалося 8 разів авіація, 7 разів дронне камікадзе, і бойові дії відбувалися поблизу населених пунктів з Іванівка та Синківка Харківської області. Також на цьому напрямку противник почав активно застосовувати техніку. За минулу добу нам вдалося знищити 30 зразків військової техніки, з них 7 танків та 9 броньованих бойових машин. Це досить велика кількість знищеної техніки, бо противник тут вже, крім акценту на людських ресурсах, кидає в бій і техніку для того, щоб досягти своєї мети. На даний момент якихось стратегічних успіхів на даному напрямку немає. Ми готувалися до розвитку таких подій. Відповідно, коли почалися активні дії зі сторони противника, це на початку жовтня, ми теж були готові, укріплювалися свої інженерні
споруди і підтягувалися так само резерви. Щодо Бахмуту, на Бахмуті наші війська... Володимире, дозвольте я одразу уточню щодо Куп'янщини, тому що там активна евакуація йде, і, зокрема, сьогодні у Харківській ОВА повідомили про більше ніж 80 родин. Але ось ті атаки, про які ви говорите, це точкові атаки, чи можна говорити про такий масований наступ, який прогнозували, почнеться на початку листопада? Наступ ворога на ці території, його активні дії розпочалися ще на початку жовтня. До цього вони готувалися 3 місяці, ми бачили і слідкували за їхньою підготовкою. Вони підтягували резерви, вони готувалися і відповідно ми про це все знали. Це зараз воно можливо збільшується активність цих дій. Ми готові, ми наразі відбиваємо усі спроби противника просунутися далі, але якщо є небезпека для місцевого населення, звичайно, потрібно проводити евакуацію. Так, і про Бахмут. Розкажіть, будь ласка, що відбувається зараз під Бахмутом? Бахмутський напрямок так само – це гаряча лінія. Взагалі вся лінія, лінія фронту, вона зараз достатньо така активна. Бахмут не є тому виключення. Там ворог пробує відбити втрачені позиції, українські захисники знаходяться в активній обороні, це дає можливість при першій нагоді покращити своє тактичне становище, також перейти до атакувальних дій. Але за минулу добу 8 атак противника відбивали на даному напрямку наші захисники, це поблизу Кліщіївки, Андріївки. Ворог двічі застосовував авіацію та 16 дронів камікадзе було випущено по нашим захисникам. 474 обстріли артилерійських здійснювалися по наших позиціях. Тим не менше, 177 російських найманців вже не повернуться до себе додому. Так само було вдале полювання на ворожу техніку, 29 одиниць військової техніки, з яких 2 танки, гармати з ППО «Стріла-10» та одна станція «Зоопарк». Це рідкий звір на наших теренах, але теж вчора вдалося знищити. Ситуація напружена, але наші хлопці, я ж наголошую, знаходяться в активній обороні і при кращій нагоді відразу переходять до атакувальних дій. Хоча ворог теж посилюється, ворог підтягує резерви і пробує відновити свої втрачені позиції. На даний момент цього нічого не виходить. Пане Володимире, ну зараз ще активна увага прикута останні дні до Авдіївки, тому що говорять про імовірні наміри штурмувати Коксахім тамтешні. Чи події під Авдіївкою, навколо Авдіївки впливають на події на фронті на схід? Туди далі якраз до Бахмута і Лимано-Куп'янський. Події про Авдіївці мій колега полковник Олександр Штопун вам більш детально розповість. А з приводу пов'язані події, загалом вся лінія фронту зараз оживилася, тому що ми знаємо, що напередодні в Росії будуть вибори і їм потрібно будь-які перемоги поставити, хоч маленькі, мінімальні, але подати як перемогу і пояснити, чому вже понад 300 тисяч військових з Росії ніколи не повернуться додому, і багато з них навіть не будуть ніколи похоронені нормально, так як їхні тіла до сих пір валяються на тимчасово окупованих територіях. Саме з цим намаганням показати, бодай, будь-які перемоги, ви пов'язуєте цю активізацію по всій лінії Східного фронту, тому що попередні прогнози всі сходилися на тому, що буде Кремль зосереджувати зусилля саме на півдні, у тому числі Запорізькому напрямку. Наше основне завдання не допустити статики, тому що ворог хоче нас зупинити, щоб ми перейшли в таку статичні ведення бойових дій. Наша основна зараз мета – це рухатися і, наскільки це можливо, відкидати ворога з його позиції. Загалом ми розуміємо, що задача мінімум – це вже в черговий енний раз було поставлено завдання вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Це завдання мінімум. Завдання максимум, ми пам'ятаємо, було Київ за 3 дні, з яким вони з успіхом від'ємно наступали на Київщині. Володимире, ну наостанок хочу уточнити. Ви сказали, що всі події на фронті взаємопов'язані між собою. Зараз багато хто проводить паралелі між Бахмутом і Авдіївкою, маючи на увазі і напівоточення, ці м'ясні штурми російської армії. Наскільки доречні такі паралелі, на вашу думку? Ведення бойових дій – це не можна їх прирівнювати чи
якось проводити паралелі. Це кожен раз якийсь інший сценарій, кожен раз якісь інші умови. Зараз ми бачимо, що наші військовослужбовці під Бахмутом мають певні успіхи, і маємо таку надію, що Бахмут скоро буде доокупований, як і вся територія Луганської та Донецької областей. Почули, дякую вам дуже, що приєдналися до ефіру. Володимир Фітьо, підполковник, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ, був з нами на прямому зв'язку. Дякую. Ну, а гостем нашої студії сьогодні є Павло Казарін, військовослужбовець Збройних сил України і журналіст, наш колега Павле. Привіт, добрий вечір. Вітаю. Ну, що ж, я пропоную почати зі статті Залужного, про яку говорить багато останнім часом, тому що багато хто говорить, що вона стала холодним душем, мовляв, для деяких, навряд чи це стало холодним душем для військовослужбовців, але тим не менш. Ось ця позиційна війна, статичні виснажливі бої, про які говорить генерал, чи дійсно це так відчувається на фронті, що війна перейшла в іншу стадію? Ну, мені здається, тут варто згадати про те, що перш за все, напевно, аудиторія цієї статті – це Захід, колективний Захід, еліти, які приймають рішення. І я думаю, що ми усі погоджуємось з тим, що та зброя, яку отримує Україна, безумовно, ми за неї вдячні, але вона надходить з таким відчутним запізненням. Ми пам'ятаємо, як на початку війни нам постачали зброю лише для партизанських загонів, напевно, тому що на Заході ніхто не вірив, що інституційна українська армія витримає натиск російської. Потім лише наприкінці весни ми стали отримувати там першу артилерію. І навіть F-16, про які ми говоримо впродовж всього 23-го року, ми отримуємо лише в 24-му році. І час на війні – це, безумовно, теж ресурс. І той час, який отримає Росія внаслідок того, що українська армія штучно обмежена у власних діях, це, безумовно, той ресурс, який грає на нашого ворога. І мені здається, що я ось читав цю статтю в оригіналі на англійською, і мені здається, що це було, зокрема, спроба нагадати Заходу, що, по-перше, їхнє уявлення про те, як відбувається конфлікт, війна в сучасних умовах, вони трохи викривлені. А по-друге, нагадати про те, що ось це Захід повинен вирішити, якого результату він прагне. Знесилити Україну через те, що вона буде в позиційній війні з Україною, чи врешті-решт дати Україні шанс на перемогу. І мені здається, що це такий трохи в тому числі і поштовх для політичної волі на Заході з приводу того, що вам потрібно визначитись врешті-решт зі своїми пріоритетами. Ну і, напевно, для нашої аудиторії, для української аудиторії цей текст, він теж став певним таким поверненням в реальність. Ми ж з вами пам'ятаємо, що наприкінці лютого, на початку березня минулого року, і навіть там в квітні, в травні, українське суспільство готове було вважати перемогою вихід на кордони, умовно кажучи, 23 лютого. Потім, у другій половині 22-го року, коли почався телемарафон і все інше, ну, дуже швидко ми пройшли цей шлях до того, що перемога – це лише там кордон 91-го року. Але ми ще тоді багато спілкувалися з друзями, з колегами, з побратимами, що людина, яка, напевно, дивиться тільки і виключно телемарафон, у неї є відчуття, що українська армія і так перемагає. І навіщо йому виходити на заміну в тому матчі, в якому його улюблена футбольна збірна і так перемагає ворога. А мені здається, що якщо ми готуватимемось до спринту, до такої спринтерської дистанції, це дуже небезпечно, коли нас попереду чекає марафон. Ну, я думаю, що це багато про це говорили, що на це вже усвідомили і на Банковій, і, зокрема, суспільство самозрозуміло, тому що довіра до телемарафону, як показало останнє опитування, значно знизилася, менше людей довіряють, але от менше з тим. Про ці настрої, той глухий кут, про який говорить генерал Залужний, чи зрозуміло для фронту військовим, де вихід із нього? Враховуючи те, що пройдений довгий шлях і неймовірна ціна за цей час заплачена. Ну, війна – це три головних ресурси на війні – це гроші, це зброя і це людський капітал. І деякі з цих речей ми отримаємо, безумовно, від наших західних союзників, як фінанси на утримання соціальних там виплат і всього іншого. Це зброя,
завдяки, зокрема, завдяки якій ми можемо продовжувати вести бойові дії. Єдиний ресурс, який нам не може постачати Захід, це людський капітал. І єдині люди, які здатні деокупувати українські території, вони живуть в Україні. І я думаю, що ось це, ви ж знаєте, це іноді, от справді виглядає з точки зору військових трохи дивно, коли, наприклад, дають там Атакамс, але він обмежений в його дальність користування там 160 кілометрів, тому що західні столиці, вони дуже побоюються умовної ескалації, побоюються того, що західна зброя буде використовуватись на конституційній території Російської Федерації. Але це західна оптика. Коли ми дивимося на те, що відбувається на полі бою з точки там очима, скажімо, колективного Кремля, то вже зараз бойові дії, які йдуть, вони відбуваються на конституційній території Російської Федерації. Аж після того, як вона анексувала ще 4 області України на додаток до анексованого в 2014 році Криму. І якщо, наприклад, Атакамс прилітає в Луганськ або в Бердянськ, то з точки зору російського конституційного права, це все одно, щоб нібито він прилетів по аеродрому під Санкт-Петербургом. І в цьому сенсі ці штучні обмеження, які раз за разом отримує українська армія разом з певними зразками західної зброї, це, мені здається, може сприйматися в тому числі в Росії як прояв слабкості Заходу і прояв його нерішучості. І це інколи дуже, напевно, дратує тих українських генералів, які потім змушені використовувати цю зброю з такими ось обмеженнями. Якщо ще повернутися до статті Залужного, там серед 5 пріоритетів, 5-м стоїть збільшення ресурсів, збільшення резервів, і йдеться про вдосконалення реєстру військовозобов'язаних, про бойове стажування. Але, звісно, ми багато говоримо і про збільшення резервів у контексті мобілізації. Лунають певні заклади від західних партнерів, є певний запит від самих військовослужбовців з точки зору соціальної справедливості, необхідності ротації, та без якої перебувають майже 2 роки на фронті. Ті організаційні моменти, про які пише генерал Залужний, чи вони врятують ситуацію? Чи потрібно нам зменшення призовного віку і збільшення мобілізації? Хоча не секрет, що не дуже популярні та от такі заклики зараз в суспільстві. Ну, ми якраз цього вже торкалися. Це історія про те, що єдині люди здатні відвоювати українські території, це люди, які живуть в Україні. І я думаю, що безумовно, одна з проблем, які я бачу, це історія про те, що військомати або ТЦК і СП, але простіше казати військомати, вони довгий час були таким царством паперу. Я пам'ятаю, ми вже були в Бахмуті в лютому 23-го року, а мені телефонували по дорозі туди з військомату, з Київського, і казали, запрошували на звірку документів. І я їм казав, так ви ж, я з 25 лютого у війську, ви мені в травні 22-го видали військовий квиток, і у вас досі не стоїть, що я у війську знаходжусь. І в цей момент ти розумієш, наскільки недосконалою є та база даних, той реєстр, яким сьогодні користуються. Тому історія про те, що давайте замінимо усіх воєнкомів на справжніх бойових офіцерів, якщо людина з нульовою толерантністю до корупції прийде військкомат, але не отримує інструменту, наприклад, там електронних систем баз даних і так далі, і так далі, і так далі, то вона нічого не зможе зробити. Це ж історія про те, що ніхто у нас не проходив раз на 5 років обов'язкову медкомісію, не всі ставали на облік, було багато способів дати хабаря для того, щоб ту особову справу втратили. І безумовно, ті обмеження, які у нас досі були, що там призовний вік дуже високий, друга вища освіта, як дає можливість не ігнорувати повістки, величезна кількість медичних таких обмежень для того, щоб служити у війську, все це не історія для повномасштабної війни, не історія для великої континентальної війни, тому що у нас же, розумієте, більшість війн по всьому світу, які велося за останні 75 років, це була історія про кадрову армію, яка воює з партизанами. В'єтнам, Афганістан, інший Афганістан вже за участі Сполучених Штатів, Ірак і так далі, і так далі. Остання війна, яку вели дві інституційні кадрові військові механізми – це Ірано-Іракська війна 81-86 рік. І
Усі ці історії про давайте там або в армії будуть служити лише ті, хто народжений для війни, або давайте безліч обмежень зробимо для того, щоб люди залишалися в тилу. Це все круто працює в умовах війни обмеженої інтенсивності, але все це не працює під час повномасштабної війни. Ми всі бачили Бучу. І ми дуже є проста арифметика. Там, де український прапор, там концтаборів немає. Де починаються російські прапори, там концтабори є. І держава повинна просто... ми усі повинні розуміти, і держава зокрема, що на війні іноді державна політика, вона не складається стільки, не тільки з популярних дій. І дій, які користуватимуться там безумовною підтримкою населення. Інколи треба в тому числі йти на те, що може натлумачити як не дуже популярні кроки на шляху до збереження державності і суверенітету. Ну, поки що не надто активно готові коментувати це питання. Напередодні мала розмову з секретарем РНБО паном Даніловим. Він так і відмовився своє особисте ставлення висловити до необхідності зменшення призовного віку. І, власне, згадували про те, що півроку проголосований відповідний законопроект Верховної Ради лежить на підписі у президента Зеленського. Він його не підписує. Чи правильно я тебе зрозуміла, що окрім ось цих організаційних моментів, ми все одно прийдемо до того, що нам потрібно збільшення масштабів мобілізації? Мені здається, що є два напрямки руху в цьому сенсі. У нас, по-перше, я неодноразово читав, чув, стикався з думкою про те, що просто ті системи, які існують в сучасних ТЦК і СП, щодо мобілізаційного потенціалу, вони просто не здатні врахувати всіх. Можливо, треба військовим відкрити реєстри до інших систем, я не знаю, податкових систем, де люди не сплачують податки, або якось інакше, для того, щоб просто врахувати, де вона безпосередньо мешкає, і для того, щоб якось з нею мати можливість контактувати. А по-друге, це, напевно, так, історія про якість мобілізаційного потенціалу, тому що зараз 14 місяців мобілізації, які були під час АТО ОС, вони сприймаються як такий теплий ламповий отзвук війни низької інтенсивності. А самі військові, вони почуваються трохи розгубленими, тому що з одного боку вони представники найбільш поважної касти в країні, де Збройним силам довіряють там 96% людей. Мені б цікаво було подивитись на ті 4%, які не довіряють. А з іншого боку, вони нібито змушені служити або до перемоги, або до смерті. І це історія про неврівноваженість з одного боку їхнього внеску в виживання держави, а з іншого боку тим, що вони почуваються покинутими і такими залишеними на самоті, це безумовно той фактор, який посилює напругу між тилом та фронтом. І ця напруга буде лише зростати. І мені здається, що да. Без мобілізації, в умовах той прихованої мобілізації, яку веде країна-агресор, без подальшої мобілізації в Україні нам просто не обійтись. Про напругу між тилом і фронтом ми ще повернемося. Щоб закінчити з кейсом, так би мовити, мобілізації, впорядкування правил в ТЦК, викорінення корупції, ТЦК, ВЛК – воно ж не додасть черги в військкомати, їх більше не буде. Чи можна на це повпливати? І чому? Я думаю, що черги не з'являться, тому що жодна війна, вона не набуває популярності з часом. І так було на всіх війнах. Тобто 400 тисяч людей, які доєдналися там навесні 22-го року, добровільно до лав Збройних сил, такого вже ажіотажу нам не варто чекати. Але просто мені здається, що з тією аудиторією, яка залишилася зараз в тилу, з чоловіками, з жінками, треба працювати, апелюючи вже не до емоційних факторів, а до більш раціональних. Наприклад, як це роблять там третя штурмова, як роблять хлопці з Азову, з інших підрозділів, які готові там проводити, там, я не знаю, там пробний тиждень вишколу, або приходь, ми просто поспілкуємо
дивимось там, і це вже центр не мобілізації, а рекрутингу, коли тобі пропоную, коли ти заздалегідь знаєш, на які умови ти йдеш, коли ти заздалегідь знаєш, на яку посаду ти йдеш. І люди є різні. Ті, хто доєднався навесні 22-го року, це була історія про емоції, про відчуття свого, про необхідність там мобілізуватися. Можливо, з тими, хто зараз залишився, треба розмовляти з більш раціональних позицій, і це вже не брак по любві, а такий шлюбний контракт. Ми тобі ось це, ти нам ось це. Ось подивись, як у нас це відбувається, ось подивись, що ми можемо тобі запропонувати і так далі, так далі. І я думаю, що тут величезний простір для соціологів, для того, щоб ми просто мали можливість соціологічним шляхом пощупати аудиторію, яка залишилася в тилу, і зрозуміти, як з нею спілкуватися, як з нею комунікувати і як найефективніше цей мобілізаційний ресурс залучати до потреби Сил оборони. Про напругу між тилом і фронтом не нова історія, але вкотре її згадуємо. Ця ситуація, яка сталася наприкінці минулого тижня, коли очільниця патронатної служби Азов, її запросили на бізнес-форум виступити, а потім попросили піти з фуршету, щоб, мовляв, не лякати присутніх військової форми. Давай просто нагадаємо глядачам, а зараз пряма мова, як це було, і далі про це трошки поговоримо. Коли йде війна, коли наші хлопці гинуть в самих страшних боях, коли ми їх ховаємо кожен день, до нас підійшла людина, організатор, і попросила покинути захід через те, що гостів пугає військова форма. Ще раз приносимо щирі вибачення особисто керівниці Олені Толкачові та всій патронатній службі Янголи Азову. Хочемо підкреслити, що неповажливі слова, сказані Олені, не є відображенням думки всіх членів УВАЙБС. Серед членів клубу є бізнесмени, які з 24 лютого особисто зі зброєю в руках захищають нашу державу. Більшість з нас має друзів чи родичів, які боронять нашу незалежність і ризикують власним життям, аби всі ми мали змогу працювати і підтримувати економіку країни. Наша повага до них безмежна. Ну, власне, ті вибачення, які ми щойно бачили, це чергові вибачення від представників Young Business Club, які організовували. Це вони не знайшли відгуку та від суспільства, переважно все-таки обурення від українців на їхню адресу лунало. Зрозуміло, що цей такий випадок, він не є показовим, і не можна по ньому створювати якісь такі, говорити про якісь тенденції. Рейтинги соцопитувань, про які ти згадував, за весь час повномасштабного вторгнення нижче 90% не опускався рівень довіри до ЗСУ, але так теж дивно, де ті інші відсотки. Але чи говорять самі військові про те, що їм буває некомфортно серед цивільних людей через якесь особливе або певне ставлення? Ну, я вам відверто скажу, коли ти тільки там повертаєшся в тилове місто з якоїсь дуже напруженої точки, то я по собі пам'ятаю, там, що ти ходиш по місту і там залюбки дратуєшся на все, що тебе оточує. І в кожному хлопці призивного віку ти бачиш людину, яка не поруч з тобою. Просто треба розуміти, що з одного боку у нас в країні немає тотальної мобілізації, коли кожен віком від 18 до 60 повинен взяти в руки зброю і піти на фронт. І зрозуміло чому, тому що якби навіть всіх цих людей зараз привести до Збройних сил, то з натовпа не перетворити, натовп дуже важко перетворити на військо, тому що цим людям потрібно не лише зброя, не лише форма, а й командири, перш за все, і так далі. Тому мобілізація у нас не тотальна, а така вибіркова. З іншого боку, дуже дратуєшся, коли думаєш про те, що, напевно, багато людей встигли за ці 20 місяців унормувати для себе війну і вирішити, що якось війна – це ті обставини, в яких якась людина може не брати участь. І мені здається, що ця напруга, вона безумовно буде між військовими і тилом. І просто тут важлива історія про те, що я взагалі вважаю, що головним питанням нашого майбутнього, так чи інакше, буде питання, а де ти був з 22-го і далі. І суспільство буде ділитися на тих, у кого буде відповідь на це питання, і на тих, у кого не буде відповіді на це питання. І я думаю, що
напевно, знаєте, просто доводиться якимись дуже абстрактними категоріями розмірковувати, але тим не менш, я скажу, ми зараз живемо в найбільш суб'єктний період власної історії. Нічого протягом останніх 300 років, нічого суб'єктнішого в українській історії не відбувалося. Ані 100 років тому, ані в 40-х, 50-х роках, ані колись. Тобто ми зараз в найбільш суб'єктний період власної історії, і люди, які ходять поруч з нами, вони перетворяться на вулиці, на пам'ятники наших людей, які живуть поруч, будуть друкувати на паперових банкнотах. І мені здається, що бути співавтором історії власної країни – це взагалі привілей, який не кожне покоління може отримати. І добровільно самоусуватися від такої можливості – це для мене виглядає трохи нелогічно. Ті люди, які все ж таки намагаються цією можливістю не брати участь скористатися, ну, все ж одно доведеться якось бути зануреним до справ Збройних сил. І далі жити в цій країні. Павло, дякую дуже, що сьогодні знайшов час, можливість до нас завітати. Павло Казаря, військовослужбовець і журналіст, був сьогодні гостем нашої студії. Дякую. Йдемо далі. Палата представників США схвалила законопроект про надзвичайну допомогу Ізраїлю на суму 14,3 мільярди доларів. Документ підтримали 226 конгресменів, а більшість з них – республіканці. Більшість демократів виступили проти. Тепер цей законопроект має пройти ухвалення в Сенаті. Я додам, що раніше демократи в Сенаті твердили про те, що цей документ не має майбутнього. Ну і окрім цього, президент США Джо Байден пообіцяв накласти вето на нього у разі його ухвалення. А от держдепи висловлювали впевненість у тому, що їм вдасться переконати Конгрес об'єднати допомогу Україні у пакеті з іншими запитами, зокрема на підтримку Ізраїля. Водночас координатор Ради нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі сьогодні вкотре наголосив на необхідності підтримувати Україну. Так він відреагував на статтю генерала Залужного у виданню The Economist. Я думаю, що це підкреслює, наскільки важливо, щоб ми продовжували підтримувати Україну. Ми розвиваємося і вже еволюціонували в контексті того, чим ми забезпечуємо Україну, так само, як розвивалася і сама війна. І я підозрюю, що цей процес триватиме. Ну і просто зараз до нашого ефіру долучається Єгор Чернів, народний депутат від фракції «Слуга народу» і заступник голови Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Єгоре, добрий вечір, моє вітання. Добрий вечір. Які ваші прогнози щодо голосування законопроекту в Сенаті і, власне, які варіанти розвитку подій в обох випадках? Ну, зараз робити прогнози, мені здається, дуже складно, тому що ви бачите, як змінюється ситуація. Ще тиждень тому, коли ми були в Вашингтоні, нашу делегацію, і демократи, і республіканці були впевнені, я маю на увазі, та частина республіканців, яка не є трампістами, були впевнені, що і пакетом все пройде. Зараз ми бачимо, що все ж таки проголосували за окрему допомогу по Ізраїлю. Далі, я думаю, що він піде в Сенат, там, де більшість є у демократів. І, власне, я думаю, що на Сенаті воно зупиниться, тобто не буде проголосовано в Сенаті. І знову повернеться як пакет до Конгресу, до Палати представників. Ну і знову почнуться дебати щодо голосування в пакеті. Я думаю, що десь така перспектива поки існує. Дуже примарна. Але на який термін все це може затримати допомогу Україні? Тому що от Кірбі, якого я згадувала, він теж казав про те, що той запит, який пропонував Байден, він би допоміг легше задовільняти актуальні потреби України. Ну, я нагадаю, що у нас ще є там 5,4 мільярди доларів з попереднього фінансування, тому на якийсь час цього вистачить, звісно, але ми ж говоримо про допомогу на 2024 рік. І, чесно кажучи, республіканці навіть були такі досить оптимістичні, коли, знову ж таки, ми з ними говорили тиждень тому, що це займе, можливо, тижні, але точно не місяці. Ну і ми маємо пам'ятати, що 17 листопада вичерпується той термін, що було продовжено бюджет Сполучених Штатів, ну тобто на 45 днів, щоб не було шатдауну, щоб не залишилися без грошей, власне, і уряд Сполучених Штатів. Тому я думаю, що все ж таки перспективи є, або воно буде проголосовано як окремий законопроект, як пакет зараз,
Або воно буде в складі бюджету Сполучених Штатів, і я думаю, що до 17 листопада вони мають проголосувати загалом весь бюджет. До 17 листопада? Ну, або, знову ж таки, продовжити, як це зараз було зроблено на 45 днів, тому що не було консенсусу всередині. А є якийсь такий критичний термін, критичний період, після якого ми говоримо, що це критично для українського фронту, ось така затримка певна? Ну, власне, я ж кажу, поки ще є оці 5,4 мільярди, я думаю, що їх вистачить на декілька місяців, але точно вже наступного року ми маємо мати фінансування. Ігоре, давайте ще трошки про статтю Залужного, ну, тому що багато уваги вона привернула і за кордоном, і тут всередині українського суспільства. Ми маємо реакцію вже Білого Дому, щойно чули пряму мову Джона Кірбі. Чи матиме ця стаття політичні результати, на вашу думку? Ну і, власне, якою була мета головнокомандувача, враховуючи, що все-таки це спрямовано на зовнішню аудиторію більше? Ну, власне, він говорить про те, що з тими силами та засобами, які ми на сьогодні маємо, ми ризикуємо зупинитися в якомусь такому позиційному тупику, а задля того, щоб вийти з нього, задля того, щоб рухатися вперед і звільняти територію, нам потрібно і більше озброєння, і якесь вже більш новітнє озброєння, а не те, що нам передається. Це, я думаю, що, зокрема, і більш сучасні системи РЕБ і РЕР, тому що він якраз таки робить на цьому акцент, що все бачать наші супротивники, які ми, власне, бачимо всі приготування Російської Федерації через застосування дронів, а пряма перешкода роботі дронів – це системи радіоелектронної боротьби. В тому числі це і літаки, в тому числі там і далекобійні ракети і так далі. Тобто я думаю, що це був досить чіткий сигнал нашим партнерам про те, що з тими засобами, які нам передають, в тій кількості, які нам передають, дуже складно буде відвоювати ту територію, яку окупувала Російська Федерація. А ми тут сходимося з нашими партнерами, що має бути все ж таки відвоювана вся територія України до 91-го року. Вже, власне, є така свіженька стаття в «Політико». Там йдеться про те, що матеріали Залужного спричинили дебати на капітолійських пагорбах. І відомо, що сьогодні пані посол США в Україні Бріджит Брінк зустрічалася з новообраним спікером Палати представників Джонсоном і говорила з ним про підтримку України. А які шанси, що ці дебати на пагорбах матимуть якусь практичну користь для України, враховуючи, що оці ті протиріччя між республіканцями і демократами, які ми спостерігаємо останніми місяцями, це такі внутрішні політичні фактори? Ну, по-перше, потрібно сказати, що посол Бріджит Брінк – абсолютний адвокат України в естеблішменті Сполучених Штатів. Вона чітко доносить всі ті меседжі, які необхідно нам, і, власне, те, що вона бачить в Україні, тому що один з закидів республіканців було transparency, прозорість і звітність. І, власне, ми надали всі інструменти Сполученим Штатам для того, щоб вони мали цю звітність в онлайн-режимі, як ми використовуємо озброєння, де ми використовуємо, і що ми точно не продаємо, чи воно нікудись не дівається. І тут абсолютно чітко посол доносить цю інформацію, власне, з власних джерел, не те, що ми їм і розказуємо, в них є всі інструменти. По-друге, коли ми спілкуємося з республіканцями, тут насправді питання не до нас більшою мірою. Це дійсно внутрішньополітична боротьба, і тут у республіканців є питання до демократів, а чи достатньо цієї підтримки, яку ми надаємо Україні? Ми надаємо ці 62 мільярди, щоб мати який результат? Чи достатньо це для перемоги? Чи достатньо це для повного звільнення всіх територій? Тут насправді дійсно є ми, умовно кажучи, заручники внутрішньополітичної боротьби, але точно претензії більше не для нас. Знову ж таки, республіканці пропонують розділити ті 62 мільярди, 61,8 мільярди на наступний рік на дві частини, в яких 30, навіть, якщо я не помиляюся, навіть більша частина, піде насправді на всередині країни, на ВПК Сполучених Штатів. Задля того, щоб вони поповнили вже ті запаси, які були витрачені чи передані нам. І тут потрібно також це розділяти, щоб для пересічного американця було зрозуміло, що це не вагони грошей, які йдуть в Україну.
Це реальні нові робочі місця та вливання в власну економіку. І вони про це також кажуть, що давайте все ж таки показувати, що це що саме йде в Україну. Що це не 61 мільярд, як і не 42 мільярди, які були закладені минулого року в бюджет, тому що там дуже багато пішло на нашим країнам-партнерам, які передавали нам озброєння, і їм це компенсували. І там також і Польща отримала, і країни Балтії, і інше. І вони також акцентують на це увагу, що давайте все ж таки розберемося, що в нас справді ви надаєте Україні. Вони не проти абсолютно передачі Україні і про продовження. Вони розуміють, що це стратегічні інтереси. Але яким чином, ось цьому основне питання. Єгоре, глухий кут, про який каже Залужний у своїй статті. Сьогодні, до речі, подібна заява пролунала від генерала німецького Бундесверу. Давайте послухаємо, далі я поставлю питання. Вже кілька тижнів ми спостерігаємо фазу оперативного глухого кута. Ми бачимо, що ініціатива переходить туди-сюди між українськими та російськими збройними силами. Український наступ на півдні під Запоріжжям втратив динаміку, однак територіальні здобутки, досягнуті там, були закріплені та утримані. На півночі та сході, наприклад, у Донецькій області, ми бачимо, що російські збройні сили знову наступають з максимальним розгортанням людей і техніки, поки без особливого прогресу. Зима матиме вплив, але вплив погоди не варто переоцінювати, особливо на півдні. Я також вважаю, що обидві сторони будуть змушені консолідуватися протягом зими. Відбудеться переозброєння і підготовка військових підрозділів. Тому оперативний темп сповільниться, але застою не буде. Цілком можливо, що обидві сторони зосередяться на атаках на об'єкти в глибинці, такі як склади, інфраструктура і командні пункти. Ну, власне, серед таких рецептів подолання глухого кута генерал Залужний говорить про технологічне диво. А яку роль у цьому може відіграти Захід? І що, якщо дива не станеться? Давайте будемо відверті, що на сьогоднішній день на полі бою не примінялися, не застосовувалися якісь новітні технології. Ми воюємо бронетехнікою, які, ну, в кращому випадку пару десятків років, а деякі там і 40-50 років. Ніякого ноу-хау, власне, не використовувалося. Я сподіваюся, що при тому, що Сполучені Штати там мають такі ноу-хау, такі і в далекобійні ракети, і, власне, літаки вже не F-16 точно, а п'ятого покоління, і деякі інші озброєння, в тому числі і сучасні, більш сучасні реби. Чи буде це надано Україні? Ну, тут взагалі питання. Знову ж таки, повертаючись до того запиту, який робив Залужний минулого року приблизно десь в листопаді-грудні для нашого контрнаступу, якщо б ось ця бронетехніка, не нового зразку навіть, а просто кількісно та сама бронетехніка була надана за місяць чи два, то у нас було, у росіян було б менше часу на підготовку фортифікаційних споруд в 5 ліній на півдні, і, власне, тими силами можна було б досягти результату. Зараз цього недостатньо. Зараз, знову ж таки, він, генерал, говорить про те, що потрібна вже асиметрична технологічна відповідь. Ну, наприклад, ті самі Тауруси могли би допомогти разом з F-16, але я думаю, що і цього буде недостатньо. Знову ж таки, маємо говорити і про кількість. Якщо це 1, 2, 3, то навряд чи це може змінити якусь ситуацію. Почули. Єгоре, дякую дуже, що приєдналися до ефіру. Єгор Чернєв, народний депутат України від «Слуги народу» і заступник голови Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Дякую. Ну і просто зараз стало відомо, що Сполучені Штати оголосили про відправлення в Україну чергового пакету військової допомоги на суму 125 мільйонів доларів. Йдеться про передачу озброєння із запасів американської армії. І до пакета, як і очікувалось, увійшли додаткові боєприпаси систем NASAMS і HIMARS, 155-мм і 105-мм артилерійські снаряди, а також протитанкові комплекси Javelin та АТ-4. Це на додачу до попередньої теми. Ну і йдемо далі. А його малюнки знайомі мільйонам, але хто їх автор, знають зовсім небагато людей. Нікіта Тітов – художник-ілюстратор, який під час війни своїми роботами об'єднав мільйони українців по всьому світу. Свої плакати він створює майже миттєво за наслідками вражаючих подій, і вони розлітаються тисячами лайків та перепостів репліками на чашках та футболках. Але при цьому, каже автор, він не має мільйони гонорарів і іноді навіть не знає, чим заплатити за оренду квартири.
про те, як створює свої шедеври. Чи заважає роботі біполярний розлад, на який він хворіє, і чому між елітною галереєю та вуличним парканом обере останнє, він розповів Радіо Свобода. Зареєстрований як киянин, колишній харків'янин, а взагалі народився в Естонії. А в Франківськ ми переїхали в березні. Початок вторгнення зустрів в Харкові, 23-го на 24-й я був там. Я не належу до тих людей, які вважали, що війна така повномасштабна ніколи не почнеться. Для мене це не було здивування. І ще за місяць до вторгнення я почав вже малювати роботи, завдяки яким я хотів сказати ворогу, що краще сьогодні робити, що в Україні вони витримують дуже потужну відсіч. Це була низка плакатів, в тому числі і оборонні символи міст. Для мене це була просто головна така ідея. Тобто я якби такий будував такий художній захист. Я малюю постійно, майже щоденно, приблизно останні 3 роки. Іноді з'являються такі думки, що ти просто не уявляєш, про що намалювати. Але той час, який відбувається з нами зараз, дійсно, на жаль, це час таких подій, які тебе не можуть залишити просто байдужим, і теми, вони з'являються просто постійно. Як тільки я прочитав про цю трагедію, мені боляче. А коли мені боляче, мені потрібно висловитися. Я просто сажусь і малюю, і це, ну, здебільшого це виходить миттєво. Я не знаходжуся в якихось пошуках найкращих рішень. Я просто в пошуку того, щоб розповісти то, як у мене болить. Мені просто треба іноді поділитися тим болем, який я відчуваю. Через те, що мої думки, вони дуже схожі на те, що відчувають багато людей, через це ця робота стає настільки поширеними, тому що, ну, я така сама звичайна людина, і я відчуваю всі ті самі речі. Єдине, що просто мені Боженька дав такий дар, я вмію це висловити от за допомогою таких символічних робіт. У мене просто є досвід. Я дуже багато років працював в рекламі. Я вмію, в принципі, доносити думку просто і легко. Це такі навички. Плюс у мене, ну, напевно, є якийсь певний канал з Всесвітом, тому що іноді я задумуюсь, просто думаю, Боже, я хотів би про це щось сказати, але я просто не уявляю, що. Кажу, Боженька, я просто не знаю, про що намалювати. І тут же там сажусь і малюю. Тобто іноді ці образи приходять, я сам дивуюсь, яким чином. Я іноді не зовсім розумію. Єдине, що можу сказати, що я, ну, майже ніколи нічого не перемальовую. Я просто, от мені прийшла думка, мені потрібно її висловити, зробити це тут і зараз, просто відпустити від себе, тому що для мене це теж певна терапія. Саме довше роботи створювалися десь годину, і то це було колись. Я малюю доволі швидко. Тобто це, ну, максимум півгодини. За 22-й рік я сам не рахував, але мої друзі сказали, що я намалював десь близько 500 робіт. Тільки зараз за цей період мені важко сказати, але думаю, що теж доволі багато. Ну, я вже неодноразово розповідав про свої проблеми з психікою, тобто у мене є психічне захворювання. Біполярний розлад – це перш за все незалежний від людини такі коливання емоційні в різні боки. Це дуже складно і це не завжди вдається, але є терапія, є ліки, є лікарі. І, ну, приходиться просто з цим якось жити. Якщо б зі мною зі здоров'ям було все добре, я би, напевно, був би не тут. Бо я пішов в військкомат в березні місяці, і я не потрапив. Тобто, ну, це була довга історія аж до серпня. На війська я не потрапив. Я намагаюся зробити все, що я можу. І через те, що я знаходжуся зараз тут, а не на фронті. Тому що у нас або ти воюєш, або ти допомагаєш військовим. Я не вважаю, що може бути щось інше. Я малюю взагалі в будь-яких станах. І манікальна фаза, вона найбільш продуктивна. А з депресивної фази я просто давно для себе прийняв таку думку, що я не хочу вимальовувати весь той ужас, який знаходиться внутрі мене. Я дуже люблю своїх власних демонів, але я б не випускаю їх на загал. Ми живемо дружно просто внутрі мене.
Стосовно цих використання моїх робіт на чашках, футболках і сувенірці, це не має відношення до мене. А люди це беруть піратським способом. Іноді бувають просто такі моменти, коли сидиш без грошей, наприклад, коли мені там за зйомну квартиру нема чим сплачувати. От мені останній раз мій друг Ростислав, військовий, сказав: слухай, не парся, давай я тобі проплачу за 2 місяці. От. Тож, коли ти знаходишся в такому стані і бачиш, що хтось нормально заробляє, а може не нормально, я не знаю, скільки вони заробляють на моїх роботах, але буває, що це дійсно ріже дуже боляче. Але в той самий час я просто розумію, що буде час, коли я цим займусь, я з тими людьми як мінімум зустрінуся, у них просто спитаю. Законодавством я захищений, але законодавство просто у нас, його на нього ж ніхто не звертає уваги на будь-яких рівнях. У нас просто закон, він якби є, але не зовсім. Є тільки кілька організацій волонтерських, яким я надаю свої роботи, які якраз їх використовують для збору грошей для військових. Все інше, що ви можете побачити в продажі, в тому числі на закордонних сайтах, там таких як Etsy, це роботи піратські. Мені дуже сумно через це. Наприклад, мої друзі там з моєї батьківщини з Естонії, вони постійно дивуються цим, тому що в Естонії це неможливо. Вони кажуть, якщо б ти залишався жити у нас, то був би там мільйонером, може мільярдером. Такого в Україні зі мною не відбувається. Здебільшого люди, дехто робить вигляд, що не розуміє, що він краде. Але люди це роблять свідомо. І виходить так, що я не тільки завдяки своїм роботам збираю гроші для війська, а ще і годувальник багатьох сімей. У мене нема улюблених робіт, у мене є робота, яка розповідає про те, що я відчуваю останній період. Є робота, дякую Боже, що я зараз тут. І ця робота, вона абсолютно відповідає тому стану і відчуттю, які зі мною от останні 1,5 року. Бо я багато разів міг повернутися на батьківщину чи поїхати в інші країни. Але Боженька зробив так, що я от залишався все ж таки тут. І от тут я саме в цей час я бачу такої кількості прикладів людської гідності, героїзму, а взагалі захоплення людьми, які оточують, зараз не можна зустріти ніде в світі. Такий досвід в жодній країні світу просто ти не набудеш. І такої кількості людей, якими я захоплююсь, я навряд чи би зустрів, будучи будь-де і в будь-яких інших умовах. Тож я постійно дякую Богу, що я зараз. Насправді я досі раджуся зі своїми друзями, показую їм роботу, просто і що вони думають з цього приводу, бо депресія дала мені можливість не відчувати таку гординю і захоплення собою. Мені цікавіше бути серед своїх, ніж знаходитись в якихось художніх колах. Мене не цікавить співпраця, особливо не цікавить співпраця з колекціонерами, з кураторами, з якимись мистецькими центрами. Якщо брати, наприклад, мої плакати, мені набагато цікавіше якийсь паркан, ніж галерія, тому що паркан – це можливість донести більше кількості людей свої думки, ніж якась галерія, в якій приходять 3-4 людини. Це взагалі зовсім не про те. А Фейсбук, так, стосовно взагалі, дійсно за день мою роботу можу побачити набагато більше людей, ніж вона провісила би кілька місяців в галерії. Тож, в плані розмови з глядачем, я ізбалована людина, у мене все добре з цим. Я усвідомлюю, що дуже багато людей знають не стільки мене, скільки мої роботи. Навіть ті, хто їх краде, вони, в принципі, не знають, коли вони це беруть. Скоріше, відомо те, що я роблю, ніж я сам. Ми будемо вдячні вам за лайки і коментарі під цією трансляцією. Нам важлива ваша думка. Поділіться нею щодо сьогоднішнього випуску і тих матеріалів, які ви у ньому побачили. І не забудьте підписатися на YouTube-канал Радіо Свобода, якщо ви ще цього не зробили. Стежте за новинами у Telegram Радіо Свобода, а також на сайті. На цьому будемо ставити крапку. Дякуємо вам за довіру і побачимося, як завжди, в ефірі Свобода Лайф. Тримаємося.